Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию агрогороскоп посадки капусты, разных капуст уже в апреле 2024 года по киевскому времени. Хочу сразу вас предупредить, что у нас есть один период, который подходит только для посева семян капусты на рассаду, это рак. Растущая луна, он подходит для ранних сортов и те сорта, которые не будут храниться. Остальные же периоды, которые мы сейчас рассмотрим, они подходят для тех капуст, для всех снова же капуст, которые будут предназначены для хранения. И особое место у нас будет занимать сейчас также посев семян капусты на рассаду для того, чтобы вырастить капусту уже на зиму. Это поздние сорта. Ну что ж, начинаем мы. Первый период очень хороший в апреле, 11 апреля, с 0 часов до 12:37 семена капусты на рассаду. Не вмещается много, поэтому посадка капусты, так как вы мне пишите, дайте нам сроки посадки капусты в апреле. Вот оно. В раке растущая луна 14 апреля все 24 часа, 15 апреля с 0 до 10 часов утра. Следующий у нас период будет переходное время с первой и второй фазы, поэтому только до 10 часов делаем эту работу. Ну и вот два периода для поздних сортов капусты можно использовать. Это у нас весы, растущая луна, 21 апреля с 7 утра до конца суток. Ну и козерог, после сожженного пути полнолуния, хороший результат. Очень хорошо посеять семена в козероге, хорошая корневая мощная система, а затем высадить при растущей луне в тельце, и это будет то, или козероге, будет очень хороший результат. Итак, берем эти периоды, 28 апреля с 14 до конца суток, 29 апреля все 24 часа используем для того, чтобы посеять семена капуст на рассаду. Успехов вам в этом важном деле, хорошего урожая различных сортов и пород различной капусты, как написали нам, дайте нам по породам. Ну, породы, конечно, это у нас птицы, животные, но я так понимаю, вам нужны и цветная капуста, и белокочанная, и другие виды капуст. Вот мы об этом сегодня и рассказали. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаємо вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. За вашими проханнями ми склали цей агрогороскоп для посіву насіння капусти, будь-яких видів капуст на розсаду в квітні 24-го року, час київський. Перший такий гарний період буде в тільці, зростаючий місяць 11 квітня з 0 годин до 12:30. Це період, коли можна висівати будь-які насіння будь-яких сортів капусти, і воно буде добре зберігатися. Наступний період – це у нас знак рак, зростаючий місяць, дуже смачна капуста буде, але вона не буде довго зберігатися. Тому ми розуміємо, що це повинні бути ранні сорти, які невелика кількість, які ми можемо використати у свіжому вигляді. Це у нас 14 квітня всі 24 години, 15 квітня спочатку доби та тільки до 10 години ранку. Наступний період після 10-ї – це перехід місяця із першої у другу фазу. І починається цей період о 22 годині 13 хвилин, тому він нам не підходить. А ось відповідь на ці прохання, щоб ми дали періоди для капусти, яка буде вирощуватися, вона 4 буває, 5 місяців, пізні сорти, і треба посіяти насіння на розсаду і вирощувати досить такий довгий період цю капусту. Ось такі періоди в квітні місяці є. Це у нас в терезах зростаючий місяць 21 квітня, 7 години ранку до кінця доби. І є ще один період, який нам подобається, ми його використовували після спаленого шляху місяця. Можна використовувати для посіву насіння капусти на розсаду. Дуже добре, якщо посіяти насіння в козорозі, потім ви висадите вже розсаду в тільці або ж у козорозі при зростаючому місяці в ґрунт.
Результат буде супер. Мені подобаються рослини дуже такі сильні, здорові і гарно формують і кореневу систему, і те, що ми потім збираємо на врожай і використовуємо для харчування. Отож, дивіться, які періоди. 28 квітня з 14 години до кінця доби, 29 квітня всі 24 години. Ось такі у нас періоди для того, щоб посіяти насіння капуст, різних капуст в квітні 24 року на розсаду за київським часом. На все добре. Відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. На все добре вам. Бувайте всі здорові!